Ну що ж, друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося на Ботаруці. Знов змагання. Організатор Фідерек.pl. Становисько або вимостка 20. Як бачите, у нас тут є багато цікавих зон. У нас є по лівій стороні канал. У нас є по правій стороні острів, але там сидить сусід, буде ловити з-під острова. Тому, в принципі, у нас є канал. І трошечки далі від каналу є хороший берег. Як варіант, можемо там трошки підкормити і ловити. Значить, тут я перший раз на змаганнях, але до цього я тут ловив. Саме в цій зоні я не ловив, я ловив по правій стороні, ближче туди до основних адміністративних будівель. От. Субота, непогана погода, був дощ, буде ще дощ. Але не так, як на минулих змаганнях. От. Як бачите, все вже приготоване. Буду сьогодні повторювати тут таку саму тактику, як і на минулих змаганнях. Але додатково взяв кукурудзу сьогодні. Хочу спробувати половити на бомбку, тому що в мене є такий от виробник цікавий. Це найбільша кукурудза, найбільше зерно, яке я бачив. Ну, в принципі, все по стандарту. Правда, сьогодні три підсаки, тому що тут є риба розміром кілограм, це типу карася, леня, ще щось є, якась риба. Діло в тому, що можна пробувати будувати тактику на ловлі цієї риби, а можна будувати тактику на ловлі коропа і амура. І амур тут достатньо великий, тому потрібні глибокі підсаки. От. Буду пробувати сьогодні ловити на декілька тактик. Побачимо, що підійде. Є тигровий горіх. Буду пробувати відсікати малу рибу, пробувати ловити коропа і амура. От. Ну, а так по прикормці, в принципі, все те саме, що було минулого разу. Одна прикормка на основі крушеного експандер пелета плюс залишки сенсаса з минулого разу. Це просто для загодівлі, але можливо будемо на неї ловити. Знову ж таки, залишки пелету з минулого змагання. Це типу мікс на основі аліраку. Ну і все. Ну така зварена свіжа конопля, небагато, тому що я буду її, скоріш за все, використовувати для того, щоб відтягнути малу рибу від точки, де я буду намагатись ловити крупну рибу. Стягувати рибу буду тигровим горіхом крупну. Це, в принципі, все. Ну що ж, побачимо. Czy nie masz tak wyżki alkoholu? Powiem ci tak. О, добре.
баги не пішло. Треба на подобати. Виходить баги. Ну, рідко, там бачили. Так, от так. Острів роздає. Там по лівій стороні є плато. Тобто йде така зона мілка-мілка, потім глиб. Швидко. І там ловлять, є можливість або на бровці, або за бровкою ловити. А в мене тут під ногами, але поки що активності нуль. На жаль, був фальшстарт у мене. Зловив одразу рибу, немає взагалі індикацій. Моя зона, на жаль, затягнута цією зеленою цвіллю. Ну що ж, будемо чекати рибу, годувати і чекати. А острів роздає. І в мене тут і можливості ловити нема під островом, тільки навпрост. Да, складнувато. Не знаю, що ми зловимо тут. Але одна індикація була і та десь риба пішла.
Сектор мертвий. Десять метрів не працює, нема навіть індикацій. Біля берегу риби нема. Я дивлюся по цій зеленій плісняві, немає бульб. Хоча я її трошки закормив біля берегу справа, але бульб нема. Ні зліва нема, ні справа нема. Закормив основну дистанцію, поки що там не ловлю. Можна спробувати пошукати рибу далі, але по цьому самому напрямку. Якщо риба зайде на точку, на ту, яку я годував, то буде видно, хоч будуть видно обчерки. Індикація якась буде, то можна буде одразу повернутися на основну дистанцію. Dwa dziesię wagi.
20 wagi. Так, 12:00, за 20 хвилин закінчили загодівлю. Тепер треба ловити. Більше шуміти не будемо. Рибу ми трохи розлякали нашою загодівлею. Треба півгодини почекати. Зараз ловлю на бомбку, тому що максимально тихо хочу якомога менше шуму робити в нашій точці.
ну що, хлопці, значить, закінчились змагання. На жаль, зловив я небагато риби, 2 я здав, 7,887, 750, здається. Ще я доловив 3-4 риби, одна така 5+, інші менші. От. Що цікавого, риба розбігається після закорму. В принципі, вдалося горіхом відібрати крупнішу рибу, тому що я дивився, яку рибу ловлять, фактично ловив мій сусід справа. І ловила інша зона зліва. Я маю на увазі мою цю зону. Хто кидав, в принципі, тут ловив. То в мене риба була крупніша. Але за рахунок того, що відкрита вода, кидати вліво не можна, тобто фактично ти маєш ловити в своїй зоні, там плюс-мінус 5-6 метрів. Ловив я на 24. Крупна риба була спочатку. Фактично, ну горіх в принципі спрацював. Працював добре острів. Біля мене сусід ловив справа прямо біля берега, і відповідно і підстрілював пелет туди само, то він нормально наловив риби. Всі інші по лівій стороні, які ловили на відкритій воді, відловилися так само погано. Як мінімум із тих, що я бачив, це десь 3-4 людини, які сиділи ліворуч від мене. Але в них там рельєф трошки інший, у них є плато і у них є типу бровка така, можна ловити на мілководді, можна трошки далі кидати і будеш ловити під бровку і там вже глибше. Але є що є, острів добре роздавав сьогодні. Ну, в принципі, і задоволений, і незадоволений, як завжди везе мені з витягнутим сектором. Що робити? Ну, якби вибирати не приходиться, ловимо там, де ловимо. От. Скоро до мене сюди прийдуть на зважування, тому побачимо, що я там наловив по кілограмах. Чіко. 12 і 15, нормально. Ще 12,60. Так, і так, загальна вага 12, зараз зважили 12,60 і попередньо 7,880 плюс 7, 650, 750, щось таке. 15, майже 30 кілограм. Для порівняння. Сусід справа від мене ловив під островом, прямо під самим берегом. Він зловив 36 і 36, коротше десь 70 з чимось кілограм. І я не скажу, що він там сильно годував і так далі. В нього почалися клювання, я не знаю, десь, скоріш за все, десь на 40-й, або на 40-й, або через годину після початку змагань. Все, що він робив, фактично він підстрілював пелет проводцею, рогаткою. От. У мене була така ситуація, у мене, в принципі, риба ходила десь на 15 метрах по верху води, я намагався її зловити на слов сінькінь. На жаль, не вийшло. Одну рибу я взяв, дуже енергійна була від лівого берегу, з-під кущів я там підкормлював, але це якраз десь метрів 7 від мене, в принципі, моя зона, тому правила не порушив. От так.
Весь день ловив на 24 метрах, бігав по різних дистанціях, далі ближче загодовував, небагато, але загодовував 15-метрову дистанцію. Також загодовував зліва берег і справа берег прямо біля себе, але погана ідея була, тому що після клювання риба ходить попід берегом отак. І фактично розмиває, розганяє. Якби навіть там якась риба підійшла, то вона б її розігнала б. Тому собі на пам'ятка близько біля свого становиська, біля своєї вимостки не годувати рибу, тому що може одну зловити і все, толку з того нема, тому що при виважуванні риби там все розганяється, якщо щось є. От. Бажано, якщо хочете ловити десь під берегом, 4-5 метрів подалі так від себе. Якщо є можливість, якщо між вимостками дозволяє дистанція, то бажано десь на такій відстані годувати. Якраз нормально, з руки дозволено, тому от такі змагання. Перший раз я саме в цій зоні є перший раз. Я ловив 2 рази до цього по правій стороні, там було, то там якби риби набагато більше було, і вона, хоча там була і менша, середня вага десь кілограм, але там можна було за 30, за 50 зловити легко. От. Але зато сьогодні був 1 короб. На жаль, 1 рибу я втратив. Закинув на бомбку, спробував половити на вафтер, закинув 10-й вафтер на гачок. Було нормальне брання, але поводок обірвався на вузлі. Я навіть не встиг вудку дістати, тому таке. Мені сподобалось все. Хороше ловісько. Обов'язково приїду сюди ще на змагання і так на рибалку. Тому якось так. Дякую за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.